З часу повномасштабного вторгнення агресора громади Закарпаття прийняли понад 400 тисяч осіб з числа ВПО. Сім'ї з різних куточків країни в області знайшли житло, влаштували на навчання своїх дітей та знайшли нову роботу. Від початку повномасштабного вторгнення нам вдалося працевлаштувати 9600 людей. Скільки з них внутрішньо переміщених, бо, кажімо, на початку війни вони приїхали, була стабілізація. Значить, службою зайнятості ті, які мали статус безробітного, які мали довідку про внутрішньо переміщену особу, таких працевлаштували ми, що прийшли в службу, 650. Загалом десь біля 2500 допомогли ми знайти роботу в близькому контакті. Цього року у центр зайнятості з числа ВПО прийшло у пошуках роботи близько 900 осіб. З них третину вже працевлаштували. Професії обирають різноманітні. Це є і лікарі, це є і вчителі, це є майже повний перелік у сфері послуг. І офіціанти, і манікюрщиці. Тобто вивчаємо, як людиною працюємо, її можливості, її професії. І коли знаходимо спільну мову, чи відкриває власну справу, бо, кажімо, по системі грантів 9 внутрішньо переміщених осіб отримали із тепер уже працюють ваучери перенавчання, 78 їх, то є здобули іншу професію. На ринку праці нині більше вакансій, ніж шукачів роботи, адже в області з'явилося чимало нових підприємств. Зокрема, тільки релокованих в області є понад 230 підприємств. Підприємства різні і підприємці. Багато IT-технологій, це як самих підприємців приїхало. Багато підприємств приїхало, які, ну скажімо, ну дійсно майже з нуля створили свій бізнес тут. Оскільки обладнання і все інше було десь понищене. Вони вносять свою, скажімо, в частку в наповнення бюджетів, звичайно. Просто в деяких районах, ну скажімо, наприклад, якщо говорити про той же Перечин, де дуже так найбільше, то там навіть до 15% вже бюджету формується саме за рахунок релокованих підприємств. Ну, в інших, скажімо, громадах цей відсоток може бути менший, там 5-2%. Одна з таких компаній – це завод Сергія та Тетяни Шелест. До повномасштабної війни у рідному Дніпрі понад 4 роки займалися сімейною справою. Разом розробили, запатентували та почали виготовляти косметичні міні-пилососи. Бізнес налагодили вправно, але через постійні обстріли довелося релокуватися. На Закарпатті завод обладнали менше, ніж за 4 місяці. І ми могли перевезти це все десь за кордон. І в Польщу могли, і в Угорщину могли, і в любу іншу країну могли. Але ми для себе вирішили з чоловіком, що ми залишаємося в Україні, ми нікуди не поїдемо, ми будемо тут будувати. І скільки нам для того понадобиться часу, ми будемо тут працювати, забезпечувати робочі місця, платити податки, допомагати армії, донатити і зробимо все, щоб залишитися в Україні. Обладнали потужності, налагодили роботу. На Закарпаття перевезли і колектив із 25 осіб. Нині тут працюють як люди з Дніпра, переселенці з інших міст України, так і жителі області. Компанія співпрацює з 35 країнами Європи, мають потужних партнерів із 4 штатів Америки. Із часу війни сплатили більше 5 мільйонів податків. Також більше мільйона гривень перевели на ЗСУ. У нас постійно відкрита вакансія інженери-конструктори. Ми плануємо відкривати конструкторське бюро, і тому ми можемо приймати безліч людей талановитих. Тому ми готові приймати. З нашого боку ми сплачуємо податки. Ми постійно робимо донати. Привезли 2 машини, офіційно перевели 1 мільйон гривень на ЗСУ. Постійно щось привозимо за кордону. Загалом релоковані підприємства забезпечили в області понад 10 тисяч робочих місць. Тут працюють як і жителі краю, так і переселенці. Також в області залишаються тисячі відкритих вакансій, ознайомитися з якими можна як у центрі зайнятості, так і на порталі «Допомога Закарпаття».